Сергій любить спорт, займається воркаутом і як батько мріє стати військовим. Тому одразу після 9 класу пішов навчатись до Кам'янець-Подільського військового. Це була його мрія, нарешті вона збулася, але під час навчань, там перед присягою, він впав з турніка і отримав травму ноги. Виявилося, що в нас там страшна хвороба – остеосаркома і вже четвертої стадії. Нині юнак лікується у Київському клінічному онкоцентрі, і підтримати його морально і матеріально вирішили активісти громадського об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки». У артистів вже є подібний досвід. Саме вони свого часу допомогли Артему Харченку перемогти недугу. Хочу подякувати всім, хто приєднався до того, щоб врятувати моє життя. Я виступаю для того, щоб допомогти своєму земляку, це в першу чергу. По-друге, я хочу допомогти просто юнаку, якому вже 16 років буде, але мені з ним цікаво спілкуватися, і в нас є якісь спільні теми. Власне, і сам Артем є прикладом жаги до життя. Артем покоряє творчі вершини, да, тобто приймав участь в «Україна має талант», пройшов в полуфінал. Далі, одразу ж після полуфіналу, він уїжджає 14 числа в зону АТО, так як ми йому і обіцяли. Едет з большим первим його гастрольним туром. Він побачив результати Артема, в нього появилися мрії, якісь шанси, що він все-таки одужає і буде. Мрій є багато в нього. І він хоче одужати, і все ж таки він мріє все-таки бути військовим. Хочемо, щоб ця тенденція добрих справ вона продовжувалася. 26 квітня о 18 годині в приміщенні нашого обласного телебачення «Поділля Центр» кожен може так само стати, долучитися до історії одного життя. Необхідно просто прийти на ще один благодійний концерт. Концерт, на якому зберуться неабиякі виконавці. Участь у благодійному концерті візьмуть хмельницькі рок-гурти «Моторола», «Станза», команда КВК «Отдихає в місті» і навіть маленькі актори. Будь-які ініціативи, які організовує мистецька сотня Гайдамаки, завжди знайде підтримку з нашого боку. Можна перемогти будь-яку хворобу, якщо ми за це візьмемося всі разом. Життя – це великий наш скарб. Отож, благодійний концерт на підтримку 15-річного Сергія Швеця відбудеться 26 квітня в приміщенні «Поділля Центр».